Скажіть, будь ласка, хто у вас відповідає за техніку безпеки? Це фотомонтаж. А можна з кимось поговорити про техніку безпеки? Не можна. Таку відповідь ми отримали від керівників Рівненської торгово-промислової палати на запитання про те, як вони слідкують за безпекою працівників. А все почалось із наведення частоти напередодні Великодніх свят. Рівненські соцмережі рясніють відеодописами з жінкою, яка миє вікна в одній з рівненських державних установ. І все б нічого, але робить вона це в екстремальних умовах. Ми вирушили до закладу, аби з'ясувати, що з цього приводу думає керівництво. Тут, кажуть працівники, це вже бачили, та й відбувається це не вперше. Ми бачили таке от відео. Так. Ви знаєте про нього, так? Ну, вже бачили теж, що хтось його сфотографував. Яка ваша думка про це? Ну, яка наша думка? А як наче ми тим, да, така, ми її кажемо, щоб на них. Це, але ж другого виходу нема, що машину викликати, чи як? Ну, ж можна якісь там кріплення придумати, щоб якась страховка була, бо вона ж випасти може. Ну, да, ми її не розрішаємо це, вона розписується за техніку безпеки. Співробітники про наявність страховки не кажуть ні слова. І попри те, що персонал знає, що відбувається, дирекція все заперечує. Ви відповідаєте за техніку безпеки, так? Я не відповідаю за техніку безпеки. А хто у вас відповідає за техніку безпеки? За яку? Почекайте, чого я маю вам розказувати, хто за що відповідає? Ну, дивіться, в мережу потрапило таке відео. Почекайте. Я помічник президента з правових питань внутрішньої безпеки, так? Це відео я перший раз бачу. Я бачаюся, я зараз працюю, мені немає часу з вами спілкуватися. Це відео, я вважаю, що це фотомонтаж. То можете тоді пояснити, то, що вона не має? Не можу нічого, коментарі, вона вибачте, має без коментарів. Без вона має обладнання, без... щоб... Має, да, має. І страховку має, у нас, так? Люди як миють, то в нас є пояс, і в нас і людина стоїть, їх постраховує. Докажіть, що це без постраховки. Врешті від конструктивного діалогу помічник президента з питань внутрішньої безпеки відмовився, залишивши нас без чіткої відповіді. На жаль, героїню відео нам знайти не дозволили. Тож, чи умови праці в Рівненській торгово-промисловій палаті є безпечними, залишається загадкою. На цей інцидент відповіли в управлінні Держпраці. Ну, про це відео нам також стало відомо із соцмереж сьогодні, що стосовно порушень стану безпеки. Звичайно, такі роботи – це є роботи на висоті, і виконувати таким чином їх не можна. Ну, з введенням дії воєнного стану в Україні припинені заходи державного нагляду контролю, як планові, так і позапланові. Ми відвідуємо даного суб'єкта господарювання з інформаційним відвідуванням, попередимо про ризики виконання таким чином робіт, а вже заходи впливу повинні вони застосовувати самі до працівників, які виконували ці роботи. Мити вікна ззовні таким чином заборонено взагалі. Тобто процес має бути пристосований до того, аби мінімізувати людську роботу. Спеціалісти нагадують про те, що безпеки потрібно дотримуватися не лише на робочому місці, а й вдома, оскільки життя потрібно цінувати. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.